коли країна знаходиться на межі реального економічного колапсу. Правда, вони розповідали про Юлію Тимошенко дуже довго, про те, які збитки нанесла Юлія Тимошенко країні. То тільки тепер можна сказати повну правду, і треба сказати повну правду. Що тоді, коли Юлія Тимошенко вийшла з українського уряду, то за 20 років в Україні було боргів близько 35 мільярдів доларів. А уряд Януковича-Азарова, який набагато кращий, як вони розповідали, ніж уряд Юлії Тимошенко, за 3 роки додатково взяв 32 мільярди доларів США. Тобто за 20 років стільки країна не взяла, скільки вони взяли. Вони розповідали про те, що такий недобрий уряд Юлії Тимошенко, знецінилась національна грошова одиниця і немає коштів в золотовалютних резервах країни. Ну тільки тоді, коли Тимошенко пішла з уряду, то золотовалютних резервів було 36 мільярдів, а зараз ледве 20 є. Куди ділося 16 мільярдів доларів?